Олександрійські богатирі завершили змагальний рік на переможній ноті. Спортсмени організації Сильна Олександрійщина привезли зі змагань у Харкові золото, срібло та суддівський досвід. У Харкові відбувся Кубок України з армліфтингу. Олександрійці виступали у складі команди Кропивницької області. Кубок проходив за версією Всеукраїнської федерації армліфтингу, президентом якої є Малюшицький В'ячеслав інновацією. Цього заходу о, була трошки змінена концепція проведення чемпіонату, і цей раз наші спортсмени виступали не в окремих вправах армліфтингу, а в триборстві. В цьому є цікавинка, в тому, що е, інтрига. З приводу переможця тривала до останніх підходів. Армліфтинг загалом нараховує сім вправ у триборство на Кубку України. Увійшли три основні дисципліни: підняття знаряду Ролінг Тандер він піднімається однією рукою на дуже специфічному знаряді. Ручка, яка крутиться навколо своєї осі, а також підняття осі «Аполлону» та підняття знаряду Саксон Бардедліфт. Дуже складна вправа І для нас, для наших спортсменів, вона, мабуть, видалася, ну, мабуть, найтяжчою, вона була останньою, і спортсмени підняли трохи не ті ваги, які ми планували. Але в принципі, така ситуація була у всіх спортсменів, які приймали участь в триборстві. Тому ми задоволені результатом у всіх трьох вправах. Олександрійські спортсмени у триборстві показали себе дуже добре, завоювали золото та срібло, підтвердили звання майстрів спорту. Олексій Шиндер виступав у ваговій категорії до 80 кілограмів. В триборстві він зібрав суму, якої було достатньо для того, щоб він посів перше місце та підтвердив звання майстра спорту міжнародного класу. Також Оніщенко Віктор виступав в триборстві. Серед ветеранів вагова категорія понад 90 кілограмів зібрав також непогану суму, але на жаль, йому не вистачило буквально трьох кілограмів до першого місця, і тим самим він посів друге місце і підтвердив звання майстра спорту міжнародного класу. Олексій Чіж позмагався в утриманні срібної кулі поза заліком триборства. Спортсменві вдалося протримати спортивний снаряд майже 21 секунду та завоювати друге місце. Цим він виконав розряд кандидата у майстри спорту. Також Олексій Чеш виступав у якості судді на Кубку України, був головним суддею на помості та брав участь у відборі суддів на чемпіонат світу. Я приділяю суддівству ну в своїй кар'єрі кар спортсмена багато уваги, тому що я розумію наскільки буває необ'єктивним суддівство на чемпіонатах, на які ми виїжджаємо, і в мене завжди є питання до суддів. Тому я... Я приділяв більше увагу е, прийняттю участі в цьому чемпіонаті в суддівстві і намагався максимально об'єктивно, ну і з іншого боку, максимально сурово е, судити спортсменів, щоб потім не було питань до федерації ну, в плані суддівства. Олександрійка Інна Дзюба у Харкові теж судила і підтвердила суддівську категорію національного рівня. Кубок України додав нагороди у скарбничку сильної Олександрійщини 2018 року. Цей рік для спортсменів видався дійсно продуктивним. Я як керівник організації, задоволений тими заходами, які ми провели в Олександрії. Це і чемпіонат України з Армліфтингу це встановлення рекорду України, який відбувався в селі Головківка. Ми піднімали ось Аполлон тисячу разів. Це також підрозділ Армліфтингу. В цьому році Олександрія зустрічала на день народження громадської організації Сильна Олександрійщина, чемпіонат Кировоградської області з силового екстриму. Також ми зустрічали чемпіонат області з Паур. Ліфтингу по версії ВОП нещодавно провели чемпіонат України. З окремих дисциплін пауерліфтингу по версії ВОП, ну і на завершення прийняли участь в, в Кубку України з армліфтингу. Спортсмени з сильної Олександрійщини досягли бажаних результатів. Багато із них виконали та підтвердили свої розряди майстрів та кандидатів у майстри спорту. Чимало відкрили себе у ролі суддів в наших рядах. Є рекордсмени, які приймали участь в. Встановлені рекорди України є рекордсмени, які встановлювали рекорди в різних видах спорту на чемпіонатах, тобто, в принципі, дуже продуктивний змагальний рік для нашої організації. Спортсмени мають постійну підтримку меценатів та спонсорів, яка допомагає організовувати спортивні події в Олександрії та виїжджати на змагання. Саме тому селачі завжди підвищують свою планку та упевнено крокують до нових спортивних успіхів.